Олів'є, оселедець під шубою, салат з крабових паличок та холодець – це страви, які знаходять своє місце на святковому столі в українських родинах. Адже Новий рік – це свято з особливим меню. 31 грудня ми згадуємо всі добрі сімейні традиції та готуємо страви, які стали улюбленими ще в дитинстві. Тож ми вийшли на вулиці Дніпра, аби запитати дніпрян, без чого цьогоріч не обійдеться їхнє свято. Без якої страви ваш новорічний стіл не обходиться? Ну, без олів'є. А ще? А ще курочку зажарю. Вкусненько буде. Та буде він взагалі, цей стіл. Да. У вас не буде цьогоріч? Не знаю. Пюре. Картопляне пюре. Цьогоріч діти буде? Діти люблять. Будете готувати цьогоріч? Мабуть. А ще? А ще? Не знаю. Шуба. Цьогоріч от олів'є буду, цілий тазик. Тобто святкування не відміняється? От просто для задоволення, бо так мало радощів у цьому житті, що хочеться хоч щось приємне для себе зробити, і то, мабуть, буде олів'є, як то не прозаїчно і не буденно. Крабовий салат. Це ваш улюблений? Так. Да. А що ще буде на цьогорічному столі святковому? Я не знаю. Курка. Гриль. Зустрінемося зі столом з ріднею та вип'ємо за перемогу, тільки так. А що плануєте готувати? Багато людей буде у вас? Ні, ні. Круг, коло друзів, 5-10 чоловік, так. Не більше, не менше. Чимось пригощати їх же ж треба? Ну так. Чим? Ой, дівчинка, то вже не знаю, що жінка придумає, то і буде. Є. З мене тільки шашлик все. Олів'є. А ще що готуєте? Ну, крабові палички. Куриця запечена в духовці. Мій? Без шампанського. А саме страви? Страви? Олів'є. Я навіть не знаю. Мабуть, із пачки або із курки смажене. А що ще готуєте? Картоплю, олів'є і так далі. Тобто такий типовий новорічний стіл. Красна рибка, красна ікра, що там ще? Ну, винегретик, наверное. Ну, грибочки, наверное. И селедки под шубой. А ще що готуєте? Я ще не решила. Як завжди, без олів'є. А крім олів'є, ще що готуєте? М'ясо обов'язково. Яке? Свинина, говядина. Що роздобудемо, то їмо. А як саме готуєте? Ну, по-королівськи, з сиром, з цибулею або з чорносливом запікаємо цілим куском, маточком, таким невеличким, кілограмом на півтора для всієї родини. Новорічний стіл без якої страви? Ну, без напоїв та без картоплі з м'ясом. А ще цьогоріч будете готувати? Цьогоріч будемо все те, що полюбляє кролик, їсти якусь веганську їжу корисну. Ну, тобто, якщо ви хочете почути, що буде олів'є і інші салати, то ні, в цьому році будемо відходити від цих звичок і будемо смакувати чимось кориснішим.